Вітаю вас, друзі! Це маленька дитяча гітара через стол. Зараз я вам покажу, як вона звучить. Перший час у неї буде сповзати строй, вона буде розлаштовуватись, бо тут нові струни, а на будь-якій, це не тільки на цій моделі чи на цій гітарі, на будь-якій новій класичній гітарі з нейлоновими струнами, коли струни нові, строй сповзається, попереджаю, бо так буде, але так буде на будь-якій гітарі з новими нейлоновими струнами у майбутньому, коли будете грати на цій гітарі багато років. Що стосується цієї гітари, да, вона нова, ну тобто, під нова, я маю на увазі, вона нова. Рівненький гриф. Да, накладочка тут пластикова. Але кілки, вони, ну хоч і менші, але вони як на дорослій гітарі. Тобто, ну, тобто це не іграшка. Ну, це повноцінний маленький музичний інструмент для найменших гітаристів. А з приводу доставки. Доставка новою поштою, після плати без передплати, щоб прийшли на відділення, подивилися, що це саме така гітара, яка вам сподобалася, і що з нею все в порядку. Можете замовити OLX-доставку прямо на сайті OLX, поки його доставочка безкоштовна. Як подивитись відос, можете дати мені знати, чи сподобалася вам гітара, чи ні, замовити, і все буде добре.